А у Німеччині зводять найбільший замок із піску. Його автори хочуть увійти до книги рекордів Гіннеса. Щоправда, з другої спроби. Торік для перемоги їм не вистачило 70 сантиметрів. До того ж, частина споруди під час будівництва обвалилася. Згідно з правилами конкурсу, скульптура має бути лише з піску та води. Замок-рекордсмен планують закінчити уже за кілька тижнів. Ми врахували минулі помилки і цього разу вже не схибимо. Ми плануємо зробити основу композиції більшою – 25 на 25 метрів, замість 18 на 20, як це було торік. Тож вага усієї споруди буде краще розподілена і замок не обвалиться. Крім того, ми завезли спеціальний пісок. Кожна піщинка менше, ніж міліметр у діаметрі. Вона добре тримається купи.